Вітаю, друзі! З нами на зв'язку власний кореспондент Укрінформу у Варшаві Юрій Банахевич. Юро, вітаю! Вітаю! Слава Україні! Героям слава! Сьогодні самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив про те, що розміщення ядерної зброї у Білорусі робиться з його власної ініціативи, і це не залякування, не шантаж, а можливість убезпечити білоруську державу. Під час свого виступу він також зазначив, що країни НАТО готуються напасти на Білорусь. Далі коротенький фрагмент його виступу. Я вас ніколи не обманував. Вони готуються вторгнутися на територію Білорусі для уничтоження нашої країни. Делають із наших беглих бойовиків, а по-простому бандитів, яких не жалко. Їм їх не жалко, ми теж маємо цю інформацію. Первый опыт они сегодня получают в Украине. Правда, больше, как пушечное мясо. Шестое. Одновременно готовят и забрасывают террористов в нашу страну для проведения диверсий и актов устрашения. Пытаются создать подпольные экстремистские ячейки для координации протестной деятельности. Передают вооружение и финансовые средства. Вы думаете, все это просто так? У них есть конкретные планы, и они не стесняются об этом говорить открыто. Несколько цитат. Генеральный инспектор вооруженных сил Германии генерал-полковник Цорн в конце прошлого года. Беларусь может, цитата, Беларусь может вступить в войну. В этом случае странам, членам НАТО следует начать тайные операции против целей на ее территории. Мы еще не вступили никуда. Они уже это начали. НАТО должно подготовиться поддержать военными средствами политические изменения в Восточной Европе. Видите? І от як ти вважаєш, загалом у ЄС є якась реакція на ці дії Росії по розміщенню ядерної зброї на території Білорусі? Чи варто очікувати хоча б чогось з боку Європи? Ну, насправді в Європі дуже добре розуміють, що Білорусь – це такий собі філіал Росії, ще один суб'єкт Російської Федерації, де-факто. Так, де юре це все, що залишається незалежна держава Білорусь. Ось, і фактично з кожним днем, з кожним місяцем все менше країн має якісь ілюзії, що Білорусь треба розглядати якби окремий кейс, ніж Росія. Це частіше, і тут за наполяганням, очевидно, сусідів Білорусі, це в першу чергу Литви і Польщі, Єврокомісія і інші країни Євросоюзу починають розуміти, і фактично вони погоджуються з думками Варшави і Вільнюса про те, що Білорусь треба розглядати якби в одному контексті разом із Росією. І фактично це стосується і синхронізації санкцій, ось і ставлення до тих країн. І фактично можна очікувати, що якщо до нині ще десь були якісь розбіжності щодо трактування політики Мінська, то ілюзії фактично вже вичерпані, і останні заяви сьогоднішня білоруського диктатора Лукашенка про те, що за його ініціативою, власне, ядерна зброя, тактична ядерна зброя буде розміщена на території Білорусі. Ну, якби він хоче показати тим, що він є суб'єктом міжнародної політики, але насправді йому це досить слабо вдається. І можна очікувати, що найближчим часом навіть санкції по відношенню до Білорусі буде, ну, практично дорівнювати тим санкціям, які зараз введені по відношенню до Росії. А розкажи, будь ласка, як власне Варшава, як Польща реагує на оцінює цю ситуацію, тому що фактично ядерна зброя з'явиться у сусідній країні, практично на польському кордоні. Ну, якщо говорити про реакцію Варшави, то тут, напевно, варто згадати те, що контекст відносин польсько-білоруських, а тут ситуація виглядає так, що фактично польсько-білоруські відносини
дуже сильно погіршилися у серпні 2020 року, власне, після президентських виборів у Білорусі, які Варшава, їх результати офіційного Мінська вона не визнала. Польща фактично не визнає Лукашенка легітимним президентом. Ось, і я, буваючи на різних міжнародних заходах, і ну, практично перші особи держави навіть називали Тихановською президенткою Білорусі. Тобто навіть були такі якби моменти. І фактично після цього, після серпня 2020 року, ті відносини, які дещо там зберігалися на комусь політичному рівні, середньому, трошки вищому, вищого середнього, вони фактично зійшли на нуль. І з кожним подальшим місяцем і роком вони тільки-тільки погіршувалися. Відтоді були так звані дипломатичні війни між Польщею і Білорусією. Обидві країни обмінялися висилкою великої кількості дипломатів. Варто згадати, що в серпні 2021 року Білорусі раз за підтримки Росії фактично створила так звану міграційну кризу на кордоні Білорусі з Польщею, Білорусі з Литвою і Латвією. І це, до речі, хоча про неї не говорить, але ця криза триває і надалі. Щодня є спроби від кілька десяти до навіть 150 мігрантів форсувати кордони Білорусі з Польщею, про те, що там вже вибудовано навіть загородження високі, але надалі ці нелегальні мігранти пробують через водні різні артерії на кордоні між Польщею і Білорусією і іншими способами перетинати кордон, і ця криза фактично триває і досі. Ось таким зараз апогеєм останнього часу, це фактично було в лютому, на початку лютого цього вже року, суд у Гродно білоруському засудив на кільканадцять років, це досить великий термін ув'язнення, одного із найактивніших діячів польської національної меншини в Білорусі, журналіста Андрія Почебута. Він є журналістом газети «Виборчої» в Білорусі, і влада, режим Лукашенка засудив його на тривалий термін ув'язнення, і була відразу реакція Варшави, яка, по-перше, викликали тимчасового повіреного, а відносини між Варшавою і Мінськом зараз понижено, в них немає послів у обох країнах, є тільки тимчасово повірені. Ось, і висловив йому рішучий протест. Після цього Варшава наступного дня закрила в односторонньому порядку один з останніх діючих пунктів пропуску на польсько-білоруському кордоні, вантажний пункт пропуску. Ось, і це було 9 лютого, а через два тижні, 20 лютого, закрито ще один пропуску. Відтак на польсько-білоруському кордоні взагалі залишилося діючим лише один пункт пропуску. Ось. А з сьогоднішнього дня, наприклад, регулятор енергетичних потоків УРЕ, так званий польський, він, наприклад, анулював взагалі точки входу зі сторони Білорусі газогонів. Тобто, фактично, це і крапка, остання крапка від постачання газу східного напрямку, ось через територію Білорусі. Тобто з кожним місяцем, з кожним роком після 2020 року ситуація і відносини між Польщею і Білорусією лише погіршувалися. Хочу тут ще нагадати, що режим Лукашенка фактично з першого місяця, коли Варшава сказала, що вона не підтримувала, не визнає результати президентських виборів, закликала тоді провести повторні президентські вибори, на що, очевидно, Лукашенко не погодився, і не погодився б. І реагуючи на те, що Варшава почала дуже активно підтримувати опозицію білоруську, дуже багато членів так званого тіньового уряду, так, опозиційного уряду Білорусі перебуває на території Польщі. З Польщі мовить телеканал «Білсат» опозиційний, білоруський, який в останні два роки він набув нового статусу, дуже багато людей почали його дивитися, і коли зріс, це очевидно, що це також турбує режим Лукашенка. Ось, і з Мінська ще тоді, десь останніх півтора року, звучить така фраза, що Польща робить все, щоб дестабілізувати ситуацію в Білорусі,
що Польща чигає на західні регіони Білорусі і хоче приєднати до себе Гродненську, також Брестську області Білорусі. А це, нагадаю, це є місця компактного проживання польського етнічного населення в Білорусі. І ось, ну, білоруська пропаганда повторює, що от завданням, основною ціллю Польщі є дестабілізація, дезінтеграція країни і розпад її, приєднання до Польщі, власне, західних регіонів Білорусі. І тому нинішня заява Лукашенка, час цього так званого звернення, фактично там, де він говорить, повторив те саме, що Польща хоче напасти на Білорусі, це фактично ті самі наративи, які Мінськ, офіційні Мінськ повторює останні півтора-два роки. Ось, і ще б я хотів підкреслити такий момент, що Варшава на рівні Брюсселя в Єврокомісії переконує також інші столиці європейських країн про те, що потрібно запровадити ще більш жорсткі санкції по відношенню до Білорусі. Ось, і тут йдеться, і, до речі, власне, коли з'явилася оця заява на минулому тижні Путіна про те, що Росія розмістить на території Білорусі фактично ядерну зброю, відповідно, відразу була реакція зі сторони польської влади. Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький заявив, що у відповідь на розміщення цієї ядерної зброї Єврокомісія, Євросоюз повинен ввести ще більш жорсткі санкції по відношенню до Мінська. Очевидно, що тут йтиметься, Варшава пропонуватиме пакет санкцій разом з Литвою і іншими сусідніми країнами з Білорусі, які є членами Євросоюзу. Це буде, скоріш за все, запровадження персональних санкцій проти осіб, які відповідають за переслідування, в тому числі представників польської національної меншини на території Білорусі. Це буде запровадження економічних санкцій, наприклад, заборона експорту агропродукції, міндобрив з Білорусі в Європу. Ось, і це також, напевно, буде вимога Варшави, щоб не допустити те, що також унісон з вимогою і з проханням української сторони, не допускати білоруських спортсменів разом з російськими до міжнародних спортивних змагань. І, до речі, Моравецький і міністр спорту Польщі заявили, що вони не допустять і російських, і білоруських спортсменів до європейських ігор, які наприкінці червня, на початку липня відбуватимуться у Малопольському воєводстві і в Кракові. Тобто це вже якби офіційна реакція Варшави, і фактично Польща, влада Польщі заявила, що навіть попри останні заяви Міжнародного олімпійського комітету, що росіян і білорусів треба допускати до індивідуальних змагань під нейтральним прапором. Тут позиція Варшави є безкомпромісною. Жоден російський і білоруський спортсмен до Польщі на ці європейські ігри не потрапить. Це є така дуже заява була в ультимативній формі. Будемо бачити, як розвиватиметься ситуація, але я не думаю, що Варшава змінить думку в цьому питанні. Дякую, Юро. Отже, сподіваємося на те, що санкційний тиск буде посилено як на Білорусь, так, можливо, десь будуть наступні санкційні пакети і проти, власне, Росії.